Ми повинні саме за нього боротись. 12-та година. Біля Тараса. Біля Тараса Шевченка збираємось. Сьогодні зараз зі Львова виїжджають автобуси з львов'янами. Люди їдуть своїми автівками до Києва. І хочу депутати, щоб ні в якому разі їх не зупинили. Зі всіх міст їдуть до Києва українці. Тому що Київ – це серце України. І тут ми повинні відстояти наше право жити в країні і впевнено дивитись в завтрашній день. Не боятись, що нас будуть бити. Не боятись того, що нас будуть тиснути і принижувати. Ми впевнені показати свою волю, і нас бояться. Бояться, тому що знають, правда на нашій стороні. Я хочу подякувати кожному з вас, хто прийшов, залишився в 12-ту годину тут. І хочу сказати, слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! І ми переможемо, але тільки всі разом. Завтра зустрічаємося 12-й. Ми залишаємося тут, депутати від нашої фракції, тому що ми будемо захищати. І хай вони прийдуть когось розганяти. І це на нашому плані Максим Тарльонці Віталій Ртучко! Давайте! Кличко! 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 До речі, Віталій є нащадок славного отамана Нестеренка Орла. Отам в Черкащині його коріння. Так, Віталій? З Черкащини ж, так ж? Він з Черкащини, друзі. Ми пишаємося, що славний козацький тут переселився цього славного людини, друзі. Ми продовжуємо. Я задаю мікрофон нашому славному історику Кіні Патріотову. Володимир Петрович! Дякую, друзі. Можемо продовжити говорити про те, що говорю вже 12 годин. Таких тривалих лекцій в мене ще в житті не було, але тим не менше, це важливо, важливо, що ми тут стоїмо усі разом. Стоїмо для того, щоб пробудити Київ. Це саме роблять ті люди, які своїми пластунами не дають заснути в столиці, не дають заснути в Україні. Тому що завтра вирішується доля цієї країни. Нагадаю, завтра з 11 до 12 години збираються всі люди для того, щоб рушити на Майдан. Прошу приходити завтра самим, приводити з собою інших людей. Шановні друзі, ті з вас, хто вже втомився, стояти тут. Прошу, ми можемо за дозволу керівництва Михайлівського Золотоверхового монастиря можемо перебувати там, відпочивати. Прошу, друзі, хто потребує відпочинку, прошу йти до Михайлівського Золотоверхового монастиря. А тим часом ми продовжимо нашу цікаву програму різними виступами різних людей, які будуть вас тішити і гарячим словом, і поезією, і музикою. Зараз ще одна людина, яка вчора була на Майдані, власне ті хвилини, коли там зчинилася страшна кривава війна. Дай Боже здоров'я вам всім. Я хочу сказати одну річ. Вся українська нація має у сьогоднішній день сплити голови про ті сотні людей, які відстояли свободу вчора і не йшли, і не бігли, не тікали, відстояли кожну думки, кожного з нас. Люди там. Просто ми просто відомо, що там творилось. Там ніхто нікого не питав нічого. Хто ти, мірці, як, зрозумісні, як гонку вбили. Ми маємо сказати голову і подякувати тим людям, які вчора стояли до кінця. Чи студенти, пенсіонери, там були. Нехай це було 200. Ніхто звідти не тікав. Слава Україні! Дякую вам, друзі. Подякуємо цим людям, які вчора були, стояли. Прошу, подякуємо.
Ми будемо стояти й далі. Ми будемо закликати киян приєднуватись до нас. Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Кияни, геть з диванів! Вже змінилася доба, вже новий день. Вже настало 1 грудня. Нагадаю, 1 грудня – ця дата надзвичайно важлива в історії України. 1 грудня 1991 року більше як 90% українців, вийшовши на референдум, підтвердили своєю волею акт проголошення незалежності від 24 серпня 1991 року. Так само завтра ми, вийшовши на вулицю, маємо підтвердити свій демократичний вибір, свій європейський вибір. Так що закликаємо всіх завтра о 12 годині бути біля пам'ятника Шевченка. Чекаємо всіх. А зараз трошки поезії. Добрий вечір. Мене звуть Оксана Іващенко. Я вчора просила до спільноти молодих українських поетів, яка називається «Сучасна українська поезія». Але ця спільнота продалася партії Медведчука, «Український вибір». І я надзвичайно обурена тим, які вірші зараз викладають у цій спільноті. Позавчора я прочитала вірш, який називається «Євромайдан», де людей, які тут знаходяться, показують як бездумних співець, які просто вийшли, не знаю чому сюди. Тому я написала свій вірш, який називається «Майдан», який я присвячую вам, співвітчизники. Живою надією сповнені душі, що стали під стяг, тих, хто свідомі і нескорені, тих, хто в країни кістяк. Думай і зважуйся, лідере, знай і колег спасти. Ставши народним улюбленим, права не маєш піти. Я вас благаю навколішки, руку на серце під гімн. Ви розпалили цю віру в нас, прагнення волі і змін. Не полишіть на поталу всіх тих, хто повірив і встав. Встаньте і стійте пліч-обліч тут, з нами в моменти облав. Брате, шоломом захищений, не підіймай на нас рук, не дозволяй себе знищити, ти ж орел, а не круг. Ви подивіться зневірені, все вже не так, як раніше, зерна не скори посіяні, гомін гучніш і гучніш. Правлять під клич бандюганщини, вийти на двір не дають тих, хто глузують зі спадщини і на культуру плюють. Сил вже нема з телевізору, чути цей зеківський шлак і прориває цю темряву, піднятий вгору кулак. Справою спільною вирвемо з рідних земель будь-які, бо як терпітимем, вимремо цим бедлюкам завдяки. Щоб через роки на вулиці чути ще мову свою і знати рідну історію, я не піду, я стою. Не відгороджуйся, вдумайся, як бути в даний етап, як ти війдеш у історію, як патріот чи як раб. Молодець, молодець. Молодець, молодець. Зараз маю честь запросити не так думаю, як до пісні славного Тараса Компаніченка. Слава Україні! Славне воїнство архістратига Михаїла! З нами Бог, і ми переможемо! Співаємо разом! За Україну з вогнем засвяття! Микола Вороний, Ярослав Ярославенко! За Україну! Вогнем завзяття, рушаємо, браття, усі вперед. За Україну, з вогнем завзяття, рушаємо, браття, всі вперед. Скінчений час кличе нас, ну ж враз сповнять святий наказ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.
За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Україно, о, любаненько, тобі вірненько присягнем. Серця кров і любов, все тобі віддати в боротьбі за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ганебні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. Ганебні пута ми вже пірвали і зруйнували царський трон. З-під ярем і чурем, де був гніт, ідем на вольний світ за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Вперед же, браття, прапор наш має, і сонце сяє нам в очах. Дружній тиск зброї блиск, ярий гнів, і з ним побідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. За Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ. Ми переможемо, з нами Бог. На Україні! Я нагадую ще раз. Я нагадую ще раз, що нашим головним завданням є завтра зібратися якомога більшою кількістю. 12-й годині ми рушаємо від пам'ятника Шевченка до Майдану для того, щоб показати цій владі, хто є джерелом влади в Україні, що це є український народ. А зараз слово надаю народний депутат Каплін. Удар. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі побратими, я хочу сказати лише одне, що більшість народних депутатів від опозиційних партій сьогодні вночі будуть разом з вами, будуть тут. Ми будемо боронити разом з вами ці наші майдани. Ми завтра, я переконаний, великою армією протестувальників проти режиму Януковича, проти того безпреділу, який був влаштований учора, і проти того безпреділу, який задмислився ними на завтра, післязавтра, і як вони вважають на майбутнє, будемо боронити нашу українську ідею. Завтра багатотисячним мітингом ми вирушимо ходою до того місця, яке належить українцям, до того місця, яке ми відвоюємо у Беркуту і у всіх інших лакеїв Януковича. Сьогодні ми читаємо у ЗМІ про те, як сиплеться їхня команда, як їхня зграя розбивається на шматки. Депутати за депутатом роблять заяви про те, що вони готові вступити до іншої більшості, більшості, яка буде служити тим людям, які знаходяться тут. Перемогти Януковича – це лише 1/10 нашого завдання. Але завтра ми повинні боротися з іншими проблемами, які не перед злиднями, перед низьким ВВП на душу населення, перед низькими зарплатами, пенсіями. І для цього ми разом з вами повинні контролювати нову владу, яку, я переконаний, ми оберемо на позачергових виборах. І для цього я особисто, як народний депутат,
Буду клопотати.